Так, друзі, всім привіт! Важлива дуже тема. Важлива тема і важливо для мене, хоча я говорю російською, польською, українською, сама я українка, але я бачу, що все-таки українець він сприймає краще українською. Я викладач польської мови. Я жива, якби скажімо, нормальна людина, яка має сім'ю, яка живе, так як всі люди. Так? Це не те, що я там, не знаю, з космосу прилетіла. І те, що я буду вам зараз розказувати, вам може здаватись, що я несу якусь повну дурню, яка не лізе в ніякі ворота, тому що все в нашому житті з точністю йде навпаки, а я вам розказую якусь, вам буде здаватися, що я вам розказую якусь фігню. Я вас прекрасно розумію, тому що я сама 4 роки назад. Якби до мене прийшла така людина, і я не була б відкрита до цієї інформації, я б сказала, що людина трошки тойво. Ну, я з Західної України, я є собою, будемо, ну, як би кажемо, ви це розумієте. Але, дивіться, я є людина, яка відкинула розум і не казала, що це все брехня, я не буду, я так думаю, піду я в то незнане, невідоме, так? На свій страх і ризик сама пішла. Чому? Тому що в мене чи то душа була відкрита, чи то я завжди сама, якби завжди ставила собі запитання: так для чого ж ми живемо? Так? В чому місія нашої душі? Хто ми такі? Ми при чому приходимо сюди на цю землю? Чому так повно людей? Кожен щось робить, один досягає успіху, інший постійно живе в бідноті, постійно каже, що всі погані, а він хороший і нічого він не робить. Де той секрет успіху? Де ключ до душі? Так? Де є ключ до себе? Де є ключ? Де розгадка того всього? І я отак шукала, шукала, і бачите, для тої людини, яка шукає розгадки, вони приходять. І ви знаєте, скажу вам так, ця дорога неможлива без іншої людини. Тобто, якщо інша людина, отак як я зараз, ділюся з вами, значить це має місце бути. Тобто ви вже відчуваєте якусь довіру, що ви не сурте, що інша людина це все пропрацювала, це інша людина це пробувала на собі, і ви можете, ну, як то кажуть, довіряти мені, тому що я вам це розповідаю. Як було в моєму випадку? Я так само вела блог, там читала книжки, Лоран Гонель, Бог подорожує інкогніто, ось ці всі такі роздуми, філософії. Я почала ділитися, там, писати про покликання, що людина має жити і робити те, що вона любить. Оця тема, вона мене так, знаєте, з дитинства, хоча я викладач польської мови, літератури, української мови, літератури. Жінка одна теж з Західної України побачила в мені, що я там про добро говорю, чи побачила в мені то добро, і просто поділилася тим, що вона ось очищує організм від шлаків токсинів, і я почала копати, копати. І ви знаєте, я була не готова до цієї інформації. Ця інформація для мене була таким ударом по психіці, тому що я свою травму, таку, знаєте, блокаду ще не пропрацювала. А тут мені кидають на голову, ну я сама так би повірила, пішла так, але я не усвідомлювала, що мені треба було то усвідомити, так як інші люди там 3 роки, 4, 5 це усвідомлюють. А я так, знаєте, заклала в голову в 25 років, почала практикувати, дійшла до результату, а сама не знала, куди я прийшла. І найбільша моя помилка була в тому, що я про це всім розповідала і розуміла, що це дійсно так, бо я на собі це працювала. Але люди цього не розуміли. Казали, що ти верзеш? А вони і не пробували. Так? Ну як я можу людині щось розказувати, якщо вона це не пробувала, відповідно, вона буде казати, що це так не є. А я це пробувала, і відповідно, ну я ж себе відчуваю. І коли та людина повірить мені і почне це пробувати, і дійсно скаже, так, Оля, ти була права, от тоді ми тоді з нею нормально поговоримо. А так, то наче я говорю, от стіна, я до неї це говорю, вона не розуміє. Ми не розуміємося, тому що я це пробувала, вона ні. А так жити, як вона жила, я так жила. Тобто я її розумію, тому що я вилізла з цього всього. Так? Я пішла туди далі на свій страх і ризик. От. І що далі почало відбуватися? Тепер вже, коли я дійшла до такого моменту, так, в мене стався оцей емоційний і психічний зрив, тому що я це все робила від розуму. Тобто, фактично, я не любила себе до кінця. Та ключове слово. Треба полюбити себе. Я себе не любила. Я не розуміла, що таке благо я маю робити для свого тіла, в першу чергу для себе. А я це робила, знаєте, для кого? Ну, бо так правильно, бо так дійсно є, так правильно.
давай буду робити, буду людям розповідати. Ну так, знаєте, як оцей травма тягнулася з дитинства. Тобі дали завдання в школі, ти покірно виконала, все, до побачення. Тобто ти сам себе не чув, далі я себе не чула. Тому я кажу, велика моя помилка, що я не врахувала психіку і фізику, тіло і душу. Треба було в гармонії йти, а не так, що я почистила тіло, а тут в душі якась я спустошена, тому що я не розуміла, для кого я це роблю. Тепер я, вже маючи чисте тіло, почала усвідомлювати, що я це роблю в першу чергу для себе. Раніше я це робила якби для людей. І дякувати Богу, що так, ну, сталося, що я робила для людей, бо інакше я б цього не зробила. В мене було таке в голові, що я маю потім рятувати людей, розказувати людям те, що це дійсно так. І це дійсно так. Але тепер я розумію, що я роблю це в першу чергу для себе. А чому? Тому що росте моя донька. Вона піде між люди. Вона побачить, що 99% живуть так, а її мама живе так. Її тато трошечки під 50 на 50, так? Ще так посередині, не оприділився, так скажем. Але він вже бачить мене, бо він зі мною живе, так? І вона піде, потім побачить, що її мама живе інакше. І вона побачить, що це реально існує. Вона буде мати якийсь живий приклад. Чому я це далі роблю? Тому що інформація дійсно має силу, а я цього недооцінювала. Я недооцінювала, що я своїй мамі один раз сказала про це, що там м'ясо шкодить і так далі, вона не сприйняла. Так, це було рік. Пройшов другий рік, я їй це говорю, вона вже трошки починає тим цікавитися. Третій рік вона вже менше їсть його, розумієте? Тобто психічно цей процес перебудови відбувається поступово. Цього моменту я не врахувала. Це так, як погана звичка. Ти ж не кидаєш одразу алкоголь, сигарети. Ти поступово йдеш на цю дорогу. Знаєте, чому я така впевнена зараз в цьому? Чому я так сміливо про це розказую? Так тому що я впевнена в цьому на 1000 і 1 000 000%. Розумієте? Ось така залізна впевненість. І тепер я звертаюся до тих людей. І в мене таке було. От ви лежите на ліжку, вихідні, постійно хочеться спати, депресія, нічого не хочеться робити, енергії ноль. Так? Були у вас такі стани? І ви, люди одні, що роблять? То ходять до психолога, то там з коліжанкою поговорять, вийдуть ці емоції, легше стане. Ну, хтось там собі допомагає, хоча б там спортом трошки позаймається, лімфу почне працювати, так, оце очищення тіла. Хтось там побігає, хтось вийде на вулицю, хтось не вийде, хтось так їсть чіпси і дивиться телевізор. І взагалі не знає, що він робить, що відбувається з його життям. Це і називається шлях до себе. Коли ти оці всі шаблони, тригери, вони з тебе злітають, і ти розумієш, Боже, я можу сам керувати своїм життям, я можу жити так, як я хочу. І найголовніше, ти отримуєш свободу. Розумієте, про що я? Ти отримуєш свободу фізичну, психічну, будь-яку. І це, дорогі мої, найцінніше за будь-які мільйони. Ти вільний. Ти не витрачаєш купу часу, купу енергії на заробіток на їжу, на купування їжі, на миття після їжі, на там прибирання і так далі. Тобто у вас з'являється купа вільного часу, і тут постає питання, а що вам робити з цим вільним часом? Що-небудь, так як в дитинстві, танцювати, співати, дивитися серіали, займатися улюбленою роботою. Ви маєте, вивільнюється у вас цей час на творіння. Те, чого в нас так не вистачає. Ви подивіться на сучасну людину. Ви бачите, що людина робить? Вона їде з авто, керує, так? А в голові має 100-500 думок, що їй зробити, куди їй піти. Вона живе на автоматі. Це дійсно біоробот. Біоробот – людина, яка запрограмована, яка має код, яка має певні програми. Це називається блоки програми і травми, ще плюс там в дитинстві там тато алкоголік, мама недолюбила. В людини взагалі психологічне почуття не то, що не любові до себе, та їй взагалі якось не хочеться жити чи спілкуватися з людьми. Вона, по-перше, закрита, плюс в неї повно програм, що маєш робити тільки так і так, і все. А ти своїх рішень не можеш прийняти. І от дивіться. Якщо ви хочете вирватися з цього колеса сансари і позбутися депресії, позбутися от такого невдоволення, якихось розчарувань, що ви то зробили, а як буде? Люди, нічого не зміниться, якщо ви не почнете діяти. А почнете ви діяти, коли у вас з'явиться ціль. А коли у вас з'явиться ціль? Коли ви будете розуміти, що ви це робите і вам це подобається. Тобто люди заробляють мільйони,
не від розуму. От дійсно люди стають багатими і розвиваються взагалі, йдуть до своєї цілі, якщо вони це роблять просто заради себе. Тобто їм це подобається, вони від цього кайфують, вони там заробляють, розширюються. А людина, яка взагалі не знає, хто вона, що вона робить. Ой, буду продавати машини. А ні, вже зараз буду робити то, завтра буду робити то. Тобто вона сама, по суті, не докупалася до своєї істинної суті. Це і називається знайти себе. От я зараз керуюся такою фразою. Просто живи і роби те, що ти любиш, нічого не шукай. Але тут ключ. Просто живи і роби те, що любиш. Ти не зможеш просто жити і не зможеш зрозуміти, що ти дійсно любиш, якщо, по-перше, ти не будеш вміти працювати своєю увагою, і друге, якщо ти не почистиш тіло. Кишечник. Нікуди ти не заїдеш, нікуди ти не зайдеш. Ти так стояв на тому місці руками, ти так і стояти будеш. Тобто, якщо ви... І тут навіть, знаєте, не йдеться про якийсь розвиток, так, ціль там, чогось там досягати, оцей успішний успіх. Це нормально розвиватися, так? Свій талант розвивати. Але тут більше йдеться про ваше здоров'я. Ну, це ж найцінніше, правда ж? Ви ж не хочете передчасно захворіти, ходити до лікарів, втратити кучу грошей на таблетки, бути нещасливим, незадоволеним, хворим, бути таким, ну, щоб вас бачили, ну, чоловік, діти, ви ж хочете бути гарним, успішним, здоровим, так? Ви хочете бути прикладом, в першу чергу, для себе, для інших. І люди що роблять? Люди шукають причину того, що їм погано в комусь. От чоловік не такий, діти не такі, той не вчиться, той такий, а то і починається оце обмовляння. А все чому? Тому що людина не знає, хто вона. Вона не знає, чого вона взагалі хоче, які її цілі, чому вона не вдоволена. Вона не хоче вияснити причину тої ситуації. А насправді вся причина в тобі. Тобто не люди не такі, це ти їх так бачиш, це ти бачиш в ньому заздрість і так далі, тому що та заздрість є в тобі. Тобі. А якщо ти бачиш людині добро, без осуду, без нічого, ти довіряєшся, значить ця свобода і добро є в тобі. Все світло дійсно відзеркалює те, що ми йому даємо. І тепер дивіться, якщо ми нормальні люди, якщо ми хочемо бути здоровими, нам потрібно розуміти, як і що впливає на наше тіло. Ми знаємо, що розмови з поганими людьми, якісь там погані емоції, негатив, воно впливає на нашу психіку. Це дійсно так, ми самі керуємо своїм тілом, життям і так далі. Але, дивіться, ще теж дуже сильно впливає на нас те, що ми кладемо собі в рот. Розумієте? Я вас попереджу, ви не зрозумієте те, про що я вам зараз розкажу, якщо ви не попробуєте. Тому що чим більше у вас буде вичищатися ваше тіло, організм буде мати час на виведення шлаків токсинів, які є в печінці, в нирках, тим більше, коли ви будете з'їдати оце погане, так? Ви будете відчувати, як це погане на вас впливає. Тобто, якщо ви зараз харчуєтесь традиційно, не робили ніяких практик відпочинку від їжі, перерв від їжі, очищення кишечнику, ви абсолютно не зрозумієте те, що я говорю. Ви будете здаватися це якоюсь вищою математикою, будете думати, що вона верзе таке, правда? Я вас прекрасно розумію, але коли ви дійдете до того етапу, коли ви почнете це практикувати, наприклад, похарчуватися легко, наприклад, соки, фрукти, сирі, овочі, так, хоча б тиждень, вже за тиждень ви зрозумієте, як у вас зміниться в голові щось і в тілі, у вас з'явиться енергія, у вас з'явиться радість життя, і ви зрозумієте, що ви живете в зовсім іншому світі. Це дійсно зовсім інший світ. І коли я розказую моїй мамі, як на моє тепер чисте тіло, я дозволяю собі пробувати, експериментувати, це впливає, для неї це новизна. Тому я не хочу, щоб це для вас було новизною. Дивіться, що роблять? Ми знаємо три найбільше зло. Мука, три білі смерті. Мука, сіль і цукор. Що взагалі відбувається? Коли в наше тіло потрапляє цукор, цукор, по-перше, викликає залежність, по-друге, зайві кілограми, ми це знаємо, не знаю, може хтось не знає, але це дуже сильний стрес і шок для нашого організму. Тому що всі клітини, це як цемент, так, вони живі, а тут на них така трійна доза, ми цього не відчуваємо. Але ви можете це відчути, наприклад, зразу шкіра стає суха така, знаєте, інша міняється.
Людина передчасно старіє, шкіра стає просто нежива, умертвіває і з'являються зморшки. Плюс зайві кілограми, це все відкладається, відкладається, відкладається. І ще основний момент, вимивається кальцій з організму. Чому псуються зуби дітей, які їдять багато солодкого? Це ж елементарно, так? Це погана звичка. Їсти солодке. Плюс, якщо ви дуже багато їсте солодкого, не тільки там шоколадки, а якісь булки і так далі, паразити цього хочуть. Паразити живуть в нашому організмі, в наших кишках, і вони настільки приклеєні до наших стінок кишків, що ми думаємо, що то ми хочемо їсти. Це ми їх годуємо. Чому я про це говорю? Тому що коли ви вичистите організм від паразитів, ви будете розуміти, що вам не хочеться їсти. А ви помічали, що коли людина хоче їсти, а не їсть, тобто вона якби має це почуття голоду, вона стає дуже агресивною, правда? Вона спинекозовано зло, їй треба швиденько щось закинути. Так, дивіться, в людини, в якої чистий кишечник, такої реакції нема. Вона не стає зла, тому що там немає кого готувати. Але це не робиться за місяць, за два. В мій процес очищення відбувався, ну, 2 роки я чисто сироїдила, тобто тільки сира їжа в мене була виключно. Потім в мене було оцей процес такого, що я осознала, для кого я це роблю. Я дозволяла собі їсти все, але в мене вже тоді був чистий організм. І я відчувала, що в мене зникло оце традиційне почуття голоду. Тобто вони десь ділися, так? Я цих паразитів вичистила. Для вас це може здаватися, от згадайте себе в дитинстві, от давайте вернемося туди. Ми в дитинстві що робили? Згадайте, ми бавилися на дворі, правда, своїми друзями, а батьки, от мене, так, Оля, їсти, Оля, а я казав, мам, я не хочу, я не голодна, так? Але в мами, в батьків наших, бо в них паразит, в них була основка, ну і зараз я вам поясню, що таке почуття голоду. І в них була основка, що треба поїсти. І ми просто, ну, вони фактично дійсно, батьки зробили вибір за нас. Вони в нас підселили оцих паразитів, ми вже їх потім годували, оцю установку. Це як звичка, її можна відпустити. Але подивіться, ви мене запитаєте, а що таке, чому людина слабне, коли вона не їсть? Так, от в неї зразу там голова паморочиться, слабість, вона дратується. Я вам розкажу. Ось людина і так має занечищене тіло. Коли людина не їсть, організм починає це все вичищати, оці шлаки, токсини, вони піднімаються в кров, в нашій лімфатичній системі, і вони отруюють нас зсередини, тому що це величезна доза токсинів на нас йде, і оця слабість, це таке, що в такому випадку це треба підготовлено до цього йти, цього процесу очищення, плюс там паразити починають бушувати. Але якщо ви вже практикували там утримання без їжі, без води, там очищення оце голод лікує, я думаю, ви знаєте, наші клітини погані вмирають, здоров'я відроджується, так скажемо. Як собі можна в цьому випадку допомогти? От коли ви стрибаєте, ось ви запускаєте вже лімфу, так лімфа починає циркулювати. Плюс порухатись, якщо вам так слабо, коли ви не їсте. І що можна, як ще собі можна допомогти, щоб ці шлаки і токсини, які скидаються в кишечник, витравити, клізму зробити. Так? Хтось там, я теж колись боялася це довго, там в себе пхати 3 літри кружка есмарха і так далі. Повірте, у мене були, от я людина, яка робила клізми, яка робила чистки. Тобто в мене були з магнезією чистки, з касторкою, плюс сухі голодання по 36 годин, 2 роки. Тобто я спочатку це з клізмами робила, тому що організм був дуже сильно загаджений. І я навіть не думала, що він буде настільки брудний, тому що, ну, здається, ну, ніби він чистий, але печінка, от саме печінка обліплена тими всіма гадостями, так? І організм поступово-поступово це все вичищає. Але найбільше для мене було шок, що я бачила цих паразитів. Вибачте, я блювала тими паразитами при першій чисті такій серйозній. Початковий, тобто вони десь сиділи там, тому що в мене постійно болів шлунок. В мене постійно була ангіна. Ангіна була у мене хронічна, гнойова. Тобто я постійно пила антибіотики. Антибіотики – це, боже, я забула, ампіцилін, забула назву, так?
Але я пам'ятаю, таблетки в моєму житті, ангіна були кожного року по 3-4 рази на рік. Друзі мої, я вже 5 років не їм продукти, які я зараз вам перелічу. У мене немає ангіни. Я не ходжу до лікарів. Організм хворіє тільки тоді, коли ви його доводите до критичної точки і він піднімає температуру, щоб якось хоча б справитись. І в той момент, коли ви хворієте, у вас піднімається температура і вам не хочеться їсти. Ключове питання, чому вам не хочеться їсти? Вам не хочеться їсти, тому що організм всі сили направляє на вивід отих токсинів і шлаків, які його також вже накопилося, він вже не витримує. Що людина робить традиційно? Вона думає, що це нормально. Вона бере, ще збиває температуру, плюс п'є антибіотики, і бідний організм ще не вивів оті токсини, які в нього і так вже давно там сидять. Так він ще й тепер ліки починає виводити, які ви в нього запхали. Все, організму хана, так називається. Ви хочете жити в такому світі? Ви хочете постійно бути хворими, незадоволеними, зайвими кілограмами? Є простіше життя, яке не крутиться навколо їжі. Є життя повне радості, так як дитина, щастя. Ви ж хочете дивитися на своїх дітей і бачити їх здоровими, правда? Ніхто не хоче бачити свою дитину хворою і так далі. І коли люди починають докопуватись до цієї інформації, яку я вам зараз говорю, коли, не дай Боже, вони вже вони не знали цього. І я не знала, я їла, бо так казали, так? І коли я почала розуміти, це щось не так, коли я отримала цю інформацію, я розумію, що я свідома людина, я не хочу травити своє тіло, я не хочу бути хворою, я хочу залишатися здоровою, енергічною. І звідки це починається? Це починається з любові до себе. Навіщо вам жити? Навіщо вам довго жити? Навіщо вам гарно виглядати? Навіщо вам бути довго молодим? Для чого вам ця енергія? Якщо ви в своєму житті не бачите сенсу, ви хочете постаріти швидко, померти і так далі, ну то заради чого це все робити? Але якщо ви хочете жити, розвиватися і позбутися оцього тягару, який ми за собою тягнемо, так це легко робиться зміною харчування і вичищення з вашого організму паразитів. В людини кожного, в нас є установки, ці установки стираються поступово. Ключем до цього є інформація, коли ви будете знати, як окремий продукт на вас впливає. Наприклад, кава, яку люди як зомбі п'ють щоранку, це є просто дуже серйозний стимулятор. Вона якби спершу так якби бодріт, потім вам хочеться спати після неї, тобто так і організм зневоднюється, так? І оцей хліб з сиром це взагалі страшна залежність, тому люди так залежні від піци. Сир так само, вся молочна продукція, вона не властива для організму і вона вимиває кальцій. Якщо ви заберете хоча б всю м'ясну продукцію, тобто м'ясо, ковбаси, сосиски, парубки, все решта і молочну продукцію, ви вже свій організм дасте йому хоча б трошки шансу видихнути, розумієте? Коли ви позбудетесь цього найбільшого зла. Чому? Звідки взялася ось ця молочна продукція? Звідки? Чому ми, як вид людський, маємо пити молоко там кози, корови і так далі? Коли я почала мамі це розповідати, бабусям, які по селах тільки те й робили, що постійно корови годували, пасли. Та я в своєму селі, в нас постійно було 200 коров, потім 100 коров, потім вже люди почали продавати ті корови, бо вже ніхто не стягував то все. Сіна оті, пам'ятаю, ціле літо тільки поля городи, сіна, людина загнана в цьому селі. Ну, в селі класно жити, там чисте повітря і так далі, але вона постійно має оці всі морги полі, купа бульби садить, взагалі не розуміє, що вона їсть. Так? Звісно, вона в деякій мірі почувається здоровіше, ніж та людина, яка живе в місті. Ну, якщо свідома людина живе в місті, то вона буде і так нормально виглядати. Якщо вона не свідома, в місті вона їсть всякий шлак, там погане повітря, так вона дійсно ще гірше буде виглядати, ніж та людина, яка там бульбу їсть і молоко, але в селі живе і не їсть решти хімікатів. А про решту хімікатів я взагалі мовчу. Подивіться склад. Там гума різна, всякі емульгатори, додатки, стимулятори, в соусах, все, що зроблене кимось і на якому є
термін придатності – це їжа непридатна для людини. Тому що їжа, яка для людини, на ній не пише з терміну пригодності. Вона жива, от в живому вигляді ви її зірвали з дерева, з'їли яблучко, там горішок підняли, з'їли його. Як це впливає на нас? Воно занечищує наш організм. Звідки взагалі береться оце все? Людина, вона потіє, так, оцей піт. Неприємний запах поту. Коли ми зранку прокидаємося, в нас там смерить з рота, ще щось. Це організм за ніч пробує вичистити те, що ви в нього запхали за день. Коли ви їсте чисту їжу, тобто сирі овочі, фрукти і п'єте соки, організм, коли вже буде чистий, він не буде потіти, ви не будете пахнути, смердіти, тому що не буде вареної їжі, печеної, жареної, яка проходить в наш травний тракт. А тепер подивіться, чому сира їжа не шкодить і чому ми не пахнемо від сирої їжі? Тому що сира їжа просто проходить через наш організм, дає нам всі необхідні елементи, а варена, жарена, хліби, оце все, що приготовлене на вогні, воно все вбиває оці всі мікроелементи і воно потрапляє, воно засвоюється нашим організмом і потрапляє нам в кров. І занечищує нашу лімфатичну систему. Наша лімфатична система йде знизу вверх. І воно потрапляє. І чим людина частіше їсть оцей мертву їжу, так вона їсть, їсть постійно, цим більше неї загиджується організм, і тим більше вона менше має сили, вона така вже слабо йде і так далі. Ви мене запитаєте, звідки місячні? Місячні – це теж саме, це є злив поганої крові в жінки. Овуляція відбувається, але в людини, яка їсть чисту їжу, овуляція відбувається без крові. Я була 2 роки на сирому їжі, тобто уявіть, наскільки, ну, звісно, я це робила від розуму, я просто робила це, бо так правильно, так, не усвідомлюючи. Я 2 роки, уявіть, їла тільки сирі, там, помідори, авокадо, брокулі, таке запарене, пропарене, так? Соки, овочі, і в мене не було місячних, тобто виділень кров'яних. Розумієте? От ви, ну, мені вірите, я думаю, чи ні? Я не стидаюся про це говорити, тому що це дійсно так. Коли я почала їсти, після у мене відбувся зрив, це я вже свідомо от йшла, без клітки, без чисток. От, коли я після 2 років почала їсти все, тобто не забороняючи собі, дозволяючи собі їсти оцей шлак, там якісь там тофу, навіть цукорки, навіть піцу я їла, так? Тобто, щоб переконатися в собі, щоб зрозуміти, от я зайшла, вичистила тіло, що далі буде з тілом, де правда ця? Я відчула, що в мене появилися знову кровяні виділення, в мене появилися зайві кілограми, в мене шкіра стала негарна, тобто чим більше я їла поганої їжі, тим в мене є от фото і відео в моєму курсі, так? Я показую це детально. І мені не потрібні ніякі докази, розумієте? Мені не потрібна інша людина, яка має там вчений ступень доктора чи ще когось. Подивіться на цих докторів з третім підборіддям, так? Які намагаються нам щось пояснити. Тому що я в цьому впевнена. І я знаю, якщо ви хочете змінити своє життя, потрібно попрацювати з психікою і з тілом. Ви не змінитесь, якщо ви не будете розуміти, для чого вам бути здоровим. Я пояснила, як впливає варена їжа на наш організм. Тепер солодке, портять, псуються зуби. Зразу от з'їдаєш соку шоколадку, я відчуваю, як в мене зразу починає нити зуб. Тобто організм, щоб вивести оцю цукорку, яку я якби задоволення від неї отримую, так він витягує кальцій з моїх кісток. Навіщо мені себе так нищити? Так? Ну, звісно, я вже як то кажуть, не забороняю собі, я працюю своєю психікою, якщо вам дуже треба. Вам хочеться це з'їсти, відчути цей смак, так не забороняйте собі, насолодіться цим. Потім прослідкуйте, як це від вас, з вас вийшло. Так? Воно ж прям виходить з нас, ми ж пропускаємо через себе їжу. Щоб ви собі не забороняли і не звинувачували себе за те, що ви з'їли щось погане. Так? Головне, щоб ви при цьому відчували себе щасливими. Але чим більше ви будете ось так працювати з психою, ви будете розуміти, що вам і потім не захочеться цієї поганої їжі. Ви будете думати про те, що вам подобається робити. Так, ви цю енергію не те, що будете на якісь безділля відправляти, а ви будете людям щось чи розповідати, чи якийсь талант свій розвивати, а не просто деградувати, там щось там робити, непонятно що, і розуміти, що життя проходить мимо. Тепер, чому дуже швидко жирніє голова? Так само, коли в мене, от я могла її не мити 5 днів, так? Коли
з'їдає щось погане, голову миється, щоб один день, що другий день. Організм через ці залози теж витішує, цірка в ухах з'являється. Він постійно працює на повну катушку, а коли ти робиш харчові паузи, він має можливість відпочити, відпочити від безконечного перетягування їжі. Не бійтеся, ви не помрете з голоду. Люди помирають від незнання, від страху, від того, що їм повнушували програми, і від того, що вони взагалі не знають, як функціонує їхній організм. Чому я відчуваю, що те, що я зараз говорю, дуже цінне? Так тому, що я теж не знала. Я би так жила, деградувала, зайві кілограми, нереалізованість і так далі. Я всіх слухала, боялася. Але як сказала собі, я йду в невідоме. Будь-що буде, я не знаю, звідки в мене ця сила духу. І тепер я відчуваю, що я хочу, щоб другі люди теж прожили нормально, щасливо принаймні, без цієї купи думок, купи нереалізованості, купи зла. Ну, погодьтеся, людина має все, так, гроші, хату, машину, а вона нещаслива. Чому? Тому що загаджений організм, і вона не працює з собою. Тепер дивіться, чому ми користуємося антипреспірантами і духами? Ми намагаємося замаскувати цей поганий запах. Нам він не захочеться, коли ви почистите організм, ви не будете користуватися духами, ви не будете оцими аерозолями, в складі яких є алюміній. Тому що організм хоче вичистити оцей шлак, потіє, а ви не даєте йому вичищувати. Так? І це все накопичується, а видільні системи працюють. Тепер, зубна паста, подивіться, нам кажуть, що фтор – це корисно. Я, наприклад, зубною пастою не користуюся. Я роблю свій рецепт, я даю карбонат кальцію, олійки етеричні, тобто там олійка гвоздики, м'яти, перемішую, даю ложку прополісу і таким порошком я чищу зуби. Хтось там бере гірчичний порошок, гвоздику і різні методи, так? Але, боронь Боже, така звичайна паста, можна якусь еко знайти пасту, але все ж таки ту, що сам зробив. І вона дійсно вичищує зуби і не потрапляє. Так само засіпи до миття посуду. Я не користуюся традиційними засобами до миття посуду. Я беру соду, корицю, і я не хочу, щоб на тарілках, тим більше, навіщо мити, якщо тарілки не жирні, якщо ти там порізала, полила олійкою ляною, вона не спричиняє такого сильного жиру. Колись, коли я правила дитячі речі, то я варила, от господарське мило терла на терці і варила такий гель. Тепер, ну, я користуюся дитячим порошком, тому що багато переться, там, передівається і так далі. Ну, принаймні, це ліпше, ніж такі порошки, яких не знати, що є. Тепер, мука, хліб, каші. На старості це все приводить до хвороб Альцгеймера. Дивіться, коли ви щось хочете з'їсти, запитайте себе, чому ваша психіка це хоче. І згадайте мої слова, чи читайте книжки, літературу про лікування голодування, про те, як жива їжа впливає на нас, так? І усвідомлюйте, навіщо вам в себе це сунути, якщо ви можете без цього жити. Тобто вам це не треба сунути в себе, тому що чим більше ви це сунете, тим більше у вас все закупорюється, знищується, і людина помирає, старіє, помирає. Тепер сіль. Що таке сіль? Сіль – це дійсно залежність. От ви візьміть, не посоліть їжу, вам не захочеться її їсти. Ми їмо їжу тільки тому, що ми чуємо там смак солі. От, сіль, вона що робить? Затримує воду в організмі, оці всі набряки, зайві кілограми. І сіль, найважливіше, викликає камені в нирках. Коли я собі дозволяю з'їсти щось солоне для експерименту, мені хочеться спробувати, так? Я відчуваю, як в мене починають сильно працювати нирки. Я просто прямо зараз відчуваю своє тіло, тому що воно чисте, я відчуваю, які органи як працюють. Тепер подивіться, хтось там є різні етапи харчування, коли люди, вегетаріанці, вони не їдять м'яса, потім вегани не їдять молочної продукції, яєць, м'яса, потім є фрукторіани, потім тільки соки п'ють і нічого не їдять, тобто вони роблять паузи від їжі. Хтось, коли є сироїдець, так, от сироїжець, він там горіхи їсть, там фундук, волоскі, горіхи і так далі. Чому? На початку ти якби перебиваєш це почуття голоду, але потім, коли ти вичищуєш організм, ти відчуваєш, що по суті в тебе тільки тяжесть в животі від тих горіхів. От прям ти набив той шлунок горіхами, ну і кров'яний тиск тут в голові, в головному мозку починає підвищуватись, тому що горіхи, вони так стимулюють систему. Звісно, якщо з'їсти один горішок, дуже хочете, ну, розумієте, що відбувається?
З очищенням тіла у вас очищується язик, смакові рецептори на язиці. І раніше та їжа, яка вам здавалася несмачною, наприклад, огірок, помідор, там, те, що ви не могли їсти, коли ви вичистите організм, ви відчуєте запах, вам не захочеться цієї соленої, перченої їжі, непонятно якої, розумієте? Тому що вас вже не буде до цього тягнути, вас не буде оцієї поганої мікрофлори, яку ви годували оцією всіма гадостями. Риба дає паразити в організм. А якщо вже хочете дуже сильно якогось кашну, там пророщуйте гречку, так, заливайте водою, накривайте салфеткою, і у вас виростуть ці проростки. Або замочуйте цю гречку, льон замочуйте, не варіть його, просто от такі кашки собі робіть, фінік, там, банан давайте, збивайте в блендері, от буде там омега-3, ляна олія, там меду хочете, ну можете з'їсти банан з медом, там авокадо з горіхом, з огірком, плюс там салат метьолка такий є, буряк, капуста, морква, залили олію. Ось, він теж очищує організм. Але чим більше ви будете очищувати, будете більше чути своє тіло, будете розуміти, що ну, вам схочеться з'їсти яблучко, так, там схочеться мандаринку, вам цього буде вистачати. Колись, коли я це чула, для мене це були якісь несусвітні речі. Але коли я сама це практикую, я відчуваю, що моє тіло їсти не хоче, а хоче психіка якогось смаку. Так чому? Якась може бути незадоволеність, якась депресія, ти сам собі щось там попридумуєш, тобі хочеться якось компенсувати. Ми їмо через психіку, через невміння контролювати себе і свої емоції. Так, що ще? В принципі, такі основні речі я вам сказала. Ну, каші, картопля – це крохмаль, ну хіба печена. От альтернатива найкраща, якщо ви ще не можете так позбутися цієї вареної їжі. Найкраща альтернатива – це от пекти овочі. Але це все, от гречка, печена бульба – це є просто для калових мас. Ви просто перепускаєте через себе продукти. Але якщо вже дуже хочете, ну печіть там батат, на пару робіть брюссельську капусту, брокколі, може якийсь супчик, так? Але як я роблю суп? Я, наприклад, запікаю овочі, бо варити там погано, вони впливають. Краще запекти, дати води трошки, збити в блендері і буде вам суп такий, крем-суп. Що стосується води? Вода для нашого організму потрібна тільки тому, щоб виводити погану мертву їжу з нашого організму. Коли ви будете їсти фрукти і овочі, в них вже є вода. Вам не захочеться пити. Вам захочеться пити, якщо ви, наприклад, з'їсте піцу, вас буде дуже сильно сушити, тому що організм буде хотіти це вивести. Тобто ви засунули в себе якийсь камінь, вам треба попхати його водою. Що стосується вже води, ну то я користуюся, в нас з крана, так, в місті Варшаві живемо, я користуюся дистилятором. Дистилятор – це найкраща альтернатива, тому що фільтри – це не завжди. Якщо маєте криницю, можна з криниці, якщо в селі живете. Дистилятором, і потім ще хтось іонізує цю воду таким. Є спеціальні такі пристрої, можете з цим побавитись. Ну, по суті, я не хочу пити, в мене немає такого бажання пити. Якщо ви хочете їсти, ну, спробуйте, от зранку ви встаєте, спробуйте, замість того, щоб засунути в себе каву, сир і хліб, до 12 години піти прогулятися, зробити зарядку, тобто максимально відтягнути цей період споживання цієї їжі. Тобто не бійтеся робити перерви між їжею. На початку це може бути дуже складно, тому що ваша психіка до цього не готова. Знаєте чому? Тому що ви там 30 років, 40 років, 20 років робили одне і те саме, вас так навчили, а тут вам Оля каже, так робіть такі перерви. Ну якщо ви вже хочете щось з'їсти погане, наприклад, це якийсь хліб чи ще щось, спочатку з'їжте щось сире, щоб організму дати от якісь вітаміни, мінерали, прочистити його, а потім вже суньте оце все мертве, так? А не так, що спочатку напхалися, потім ще зверху, ще щось. Старайтеся дотримуватись такого балансу, що 80% сирої, 20% мертвої. Але ви будете потім відчувати своє тіло, вам навіть тої мертвої не захочеться. Ви просто попробуєте просто для кайфу, ну, для себе згадати якийсь смак. Тому йдеться про щось набагато глибше, про незалежність вашої психіки і вашого тіла, щоб ви усвідомили, як насправді побудований цей світ, чому все так. Я не можу зараз вам тут, в мене, розумієте, так сталося, що це все, що я робила з собою, я записувала. Я писала щоденник, буквально детально, що після кожної чистки в мене виходило, тому що це, що я робила, було для мене серйозним шоком, тому що всі кругом їдять, а тут я дізнаюся таку правду, я одна починаю це практикувати.
так? Для мене це було дивиною. Зараз вже, слава Богу, це я робила в 18-19 році, зараз є багато блогів, люди вже про це відкрито говорять, не бояться, що їх сприйнять за якихось ненормальних, так? Говорять про сировідіння, про очистки організму. Це нормально. Я ділюся своїм досвідом і дивіться, буквально детально, всі аудіо, що я говорила, переписки з кимось, що з мене виходило, мої щоденники, мої голосові повідомлення, в мене це все є. Тобто я на базі цього всього створила свій матеріал, і можна сказати, це курс, мій досвід, щоб прийшла людина, яка мені не вірить або думає, що це все неправда, щоб я їй показала фото, вибачте, цього всього, що з мене виходило в унітазі, як я виглядала, тобто як змінювалося, знаєте, як тіло, воно якби на ремонті, так? Наше тіло, воно якби знаходиться на ремонті, коли ми починаємо процес очистки. Але, подивіться, це дуже довгий процес. Іншим людям, які не користуються клізмом і так далі, їм йде, наприклад, 5-6-7 років. Я це зробила з тими чистками так швидко, бо я привикла все швидко робити, ще такий тип у мене людини. Я зробила за 2 роки. Потім ще от зараз усвідомлювала це, що в мене це, ну, але така основна чистка була 2 роки. Я просто ділюся своїми методами з вами, щоб ви якби побачили найголовнішу інформацію, яка буде для вас дивною, але щоб ви розуміли, що можна жити в іншому світі. Розумієте? І цієї інформації ви ніде не знайдете, тому що, по суті, люди не те, що про неї не знають, деякі люди, може, й знають, але не говорять або не вірять. Тобто кожен це все спотворює, розумієте? Кожен там щось попробував, йому там не пішло, він написав купу гадості, коментарів, що це все брехня, що там йому зуби повилітали, що йому ще щось, розумієте? Будьте обережними на те, з ким ви спілкуєтесь, кого ви читаєте, тому що є різні люди, тобто є різні енергії, є люди чесні, є люди ті, що практикують, але не дуже чесні і так далі. І дивіться, відчувайте це інтуїтивно. Ще що стосується оцього всього такого енергетичного плану. Так, дійсно, я вірю, в цьому є якась правда, тому що від типу людини, від її характеру, типу темпераменту, від того, чим нас наділила Вселена, чому ми вибрали таку сім'ю, чому от нас випробування, якісь, це все прописано. Дійсно, я можу сказати, з вас хтось може скептично поставитись, там, я не вірю в астрологію, в тарологію, це ваше право. Ви взагалі маєте право жити так, як ви хочете. Їсти те, що ви хочете, жити так, як ви хочете, але пам'ятайте, що наслідки вас зустрінуть через рік, через 2, через 10. Буде й таке, що буде хвороба якась, ну там треба буде вирізати нирку або пересаджувати щось. Ну, будьте готові до наслідків. Тобто, хтось такий дуже премудрий і каже, та я собі їм що хочу, відстань від мене, будь ласка, твоє право, але те, що з тобою буде, як буде реагувати твоє тіло, це все на твоїй відповідальності, звідки ти будеш там брати гроші, чи твої рідні будуть потім за тебе переживати, що ти там хворий, немічний. Тому я кажу своїм батькам так само, дбайте про свою старість зараз, щоб ваші діти коло вас не мучились. Я, звісно, чим зможу, вам поможу, але як я, ви маєте таку інформацію, ви свідомі люди, ви знаєте, як це на вас впливає. Так зачим, на що вам зараз себе травити, щоб в 70 років бути овощем? Щоб бути людиною, з якою підтирають памперси, міняють. Навіщо вам таке? Якщо ви будете їсти те, що ви їсте, м'ясо, так, от як традиційна людина привикла, у вас так і буде. Ви будете жити, але ви можете бути і овочем, і не дуже, і різним. Але повірте, якщо ви будете жити і свідомо їсти, от те, що я кажу, серйозно, ви зовсім інакше будете виглядати. Ми от бачили чоловіка, який, дивіться, м'яса не їсть, розумієте, хоча б м'ясо, я вже не кажу про молочко, і то він молодо виглядає, а в 70 років, а ви уявіть, якби він їв тільки сирі, овочі і фрукти, а він би взагалі виглядав на 30 років, а то й на 20. Розумієте, що, в чому тут суть? Суть в психіці, в розумінні, що ти, людина, відповідальна за своє життя. І ви знаєте, я теж, якщо повертатися до цієї місії душі, я в деякій мірі розумію, що я в то все йшла як воїн. Я, напевно,
мала сюди воплотитися в цьому житті, в ту сім'ю, пройти ото-то-то-то, піти на такий крок і зараз вам тут стояти і розказувати, який рік. Я вже то розказую не перший рік. У мене на Ютубі повно відео. Найголовніше, чому такі люди, як я, вони це знають, є люди, які голодають, які їдять сире. А знаєте, чому їх не видно так дуже? Так тому, що вони порозказували рік-два, подивилися, що всі люди тільки про те й думають, щоб поїсти. Ніхто не хоче очищатися, ніхто не хоче саморозвиватися. І вони так постояли і здалися. Тобто сказали, та що я буду до них говорити, та я буду собі спокійно жити, хтось там архітектором працює, хтось ще чимось. А я, напевно, маю таку суть і маю чи то дар говорити, чи просто робити якесь добро. Тому що так мені, розумієте, чому я це роблю? В першу чергу я роблю, може, це і для себе, і для своєї сім'ї, тому що моя дитина, вона теж живе з бабусями, дідусями, буде з ними мати контакт. І найголовніше те, що вона приїжджає там до родичів чоловіка чи до моїх батьків. Мої більше так, вони мене слухають, вони більше так впитують. А старше покоління, там 60 років, вони вже такі, знаєте, зазумбовані. І от я так з боку стою, бачу, що де правда, але думаю, та ладно, вже не хочу сперечатися, того доказувати, тому що я розумію, що людина вже, певно, і не поміняється, розумієте? А я бачу, як вони переживають, ой, щоб не поїла, ой, та хлібчика дати з борщиком, ой, а ти поїла, о, тобі печенько. Я так стою і думаю, Боже, людино, чи ти зовсім розуму не маєш? Ти дитині даєш печеньку і думаєш, що там є якийсь вітамін. Печеньку, яке зроблене з муки, з цукру, спечене, просипане якимось тифусом, вибачте, і оце сунути дитині і думати, що там є вітамін. Або переварити гречку з слизом якимось так її ще там чи приправити, чи той борщ. І думаю, ну давати там ще нічого нема. Ну, як я могла жити 2 роки на сирій їжі і далі, що я знаю, як функціонує наш організм, і дивитися, що ти вони просто воно вийде, знищить організм і вийде через унітаз. Ну, але людина то не може то усвідомити. Я прекрасно розумію, тому що їй вона 60 років так їла. Розумієте, і в один момент прийде Оля чи ще хтось, от, так дивіться, далеко не треба ходити. Я собі поламала психіку. Знаєте як? Тому що я жила, Оля, вчитися, добре вчилася, ходила в школу, ходила ще щось, то-то-то, слухала батьків, тут бац, дізнаюся правду. Ще не добре, не як то кажуть, не дозріла, 25 років вийшла заміж, не знаю, що це відбуває, а тут мені бац, ця правда падає на небо. Так я таке, я реально в шоці, там в мене був страх, і думаю, Боже, а що то нас всі обманювали? Я, що то таке? Чо всі люди, 99% людей не розуміють, про що я говорю, розумієте? Що то таке відбувається з тим світом? Чому? Для чого це? А потім я почала розуміти, так, людоньки, не будуть люди хворіти, не будуть люди їсти, так не буде гроші, бізнес не піде. Не будуть люди хворіти, не будуть їсти в шлаку, будуть їсти сире, не будуть хворіти. Аптеки позакриваються, люди відчують, от коли ви теж не будете мерзнути, ви мерзнете тільки тому, що погана кров бігає. От коли ви почистите організм, вам не буде холодно, постійно холодно від того, що в організмі токсини. І люди не будуть стільки палити в хатах, не будуть платити за то все, вони будуть вільні. А вільна людина нікому не потрібна. Іншим потрібен, тим людям потрібен раб. Раб, який буде біороботом, якому скажуть, що робити, що їсти і що купувати. Тобто людина дійсно потребітель, людина, яка тільки те й робить, що постійно думає, що їсти, як купити, як заробити, постійно думає, що приготувати, і вмирає. Все. Розумієте? От де ключ, де основа. І людина, ви ніколи не зможете жити спокійно, займатися тим, що ви любите, бути вільним, не переживати за гроші, не переживати за що купити, то їсти постійно. Якщо ви не почистите організм, якщо ви побачите, що ви вільна людина, що ви творець своєї долі, що ви незалежні ні від кого. Хтось каже, що харчуватися сирою їжею дорожче, ніж такою. Так ви порахуйте, скільки ви тратите, плюс скільки ви на лікарство це все витрачаєте, скільки шлаку в себе запихаєте. Чим більше ви будете очищувати організм, тим менші порції їжі вам будуть потрібні. Це на початку є такий, знаєте, жор такий, коли організм вичищається і прям хочеться тоннами їсти помідори, огірки, авокадо. Потім це все проходить. Тобто у вас, по суті, у вас немає такого. Ви можете одне яблучко з'їсти в день і ви насититесь, там банан з'їсти, ще щось.
Розумієте, про що я? Моя мета – відкрити людям очі, тому що про це не говорять. Я це говорю українською, хоча могла б російською, більше би людей зрозуміло, але я розумію, що українець – оце своє, не те, що своє, мозок інакше працює. Ви ціле життя україномовні і... з дитинства ми так навчені цієї мови, і легше сприймається. І я любила там віршки розказувати, твори, я вчитель української мови, літератури викладати, хоча живу в Польщі, теж знаю польську мову, але мені от, коли я жила в Західній Україні, в тому маленькому селі, мені завжди хотілося щось зробити добре для людей, розумієте? Добре для людей, щоб якось допомогти їм. Але я розумію, що вам, нам, кожному з нас, ніхто не поможе, крім нас самих. Якщо ми не візьмемо відповідальність за своє життя в свої руки, коли ми не будемо чекати якогось поводиря і казати, як Бог дасть, та то Бог там що робить. Ви для себе є творцем своєї долі. Від ваших рішень залежить ваше життя. Якщо ви виберете жити так, як ви живете, і не захочете пробувати щось нове, щось зміняти, так все і залишиться. Ніхто не прийде, ніхто не врятує, ніхто не поміняє, якщо ви себе, свою душу, своє тіло не поміняєте. Не буде нічого. Поміняються там якісь лідери, президенти, правила, норми, люди кругом вас. Але як ви були в цій ситуації з тою душею, так ви і будете. А якщо ви не почнете впроваджувати ось цю звичку іншу, тепер ще стосується слизу. Слизу в організмі, оцих сопель, харкотиння, мокротиння не має бути. Слиз в організмі через те, що в організм потрапила варена їжа, тобто не сира, приготовлена. Каші, там, тофу, все оце варене, жарене, печене, парене, не сире, воно викликає слиз. Коли я була на сухому голодуванні, мене, коли я робила клізму, була чиста вода, а тут раптово чорна, тобто камені виходили з печінки, ще з інших органів, і вони розчинялися, розсипалися на сухому голодуванні. Тобто камені від чого утворюються? Від вареної їжі. Вони от є в наших внутрішніх органах, так? І ми з тим ходимо. От, наприклад, людина вмирає, її роблять розтин. Хтось там курив, в нього чорні легені, наприклад, в когось печінка її зродна, в когось камені. Це все через те, що людина сама себе вбиває. І до років 50-60 вона перетворюється в кого? В грубу, широку, спухшу людину. І це нам здається, що це норма. А коли ви бачите худеньку, гарну людину, то це здається, що вона якась дуже худа. Та чого ж ти такий худий? Та чого ти так похудав? І наші батьки, дідусі там постійно думають, як би нас нагодувати. Але ми десь підсвідомо, повірте, любі мої, підсвідомо ми десь кожен з нас розуміє, що чим менше їш, тим більше ти здоровий. Але не суть в тому, щоб менше їсти. Якщо ви будете їсти навіть ту погану їжу, так, варену їжу, це вас не врятує, тому що ви все одно будете їсти ту погану їжу. Звісно, якщо дуже хочеться, так нехай буде. Але щоб дійти до такого рівня ускладнення психіки, щоб зрозуміти, що сира їжа тобі не шкодить, тільки сира, ну, звісно, якщо вам хочеться з'їсти той шматок жовтого сира, ну, вже Бог з ним, так з'їжте. Він вас, якщо у вас вже чисте тіло, так, він вийде вас і вийде, так? Але ваша психіка буде в порядку, тому що от той момент з психікою я трошки не продумала, тому що я, по-перше, боялася, всім вірила, кожній людині робила з неї якусь гуру, не слухала своє тіло. Ви відповідальні за своє тіло. І так, як ви його налаштуєте, так ви будете і жити. Повірте, ви теж бачили такі випадки, коли от людина ніби нормальна, здорова, так далі. Це теж психіка і програма. І тут вона дізнається, що там якась біда сталася, і в неї тут, оп, все, серцевий напад. Чому? Тому що вона переживала, стиснула себе енергетично, і все. І це стрес, це дійсно ще навіть гірше, ніж це м'яса і так далі. Але будьмо, ну, це не виправдовує нас, що ми маємо їсти це. Ну, якщо ви свідомі, то на що це? Ну, що ви? Що ми якісь хижаки, не знаю хто. І от стрес теж викликає от токсини в нашому організмі. Тому, дорогі мої,
Кожен відповідальний за своє життя. Я вважаю, що те, що я сказала, це практичні рекомендації для того, щоб ви вже сьогодні почали прокращувати своє життя. Якщо вам потрібна моя допомога, я поділюся своїм досвідом, своїми знаннями і найважливішою підтримкою. Тому що ці 2 роки не здатися мені теж допомагала переписка з іншою людиною. Це так, був такий тренінг, тобто підтримка. Постійно людина мене підтримувала, щоб я йшла в невідоме і дійшла до якоїсь цілі. Це називається тому, що я могла зневіритись, когось наслухатись, почати знов це їсти, так? А я пройшла цю дорогу. І недооцінюйте підтримку іншої людини, тому що людина інша може своїм словом, своєю енергією зцілити іншу людину. Я дякую вам, що ви були цю годину, 53 хвилини зараз, були зі мною, що ви це слухали. Я знаю, що це відео залишиться на Ютубі. Я завжди говорю так, я не збираюся помирати, але Ютуб, мій канал, думаю, буде існувати, і його будуть переглядати ще дуже довго після мене. І я вже зроблю якийсь вклад в щось. Тобто я буду знати, що я не дарма жила, тому що я маю досвід, його передавала. А це все, що хтось там від розуму це йде. Заздрість, осуд, що вона із себе возумніла, хто вона така, чому я маю її слухати, а вони всі придурки. Це все йде від розуму. Це не йде від душі. Це в людини сповнений набір зла, злості, негативу, травм. І вона ось так починає ось все робити. І є люди світлі, які відчувають в мені щирість, а вона дійсно є, які відчувають в мені, що я говорю правду. І я знаю, що це дійсно так. Я впевнена в цьому більше, ніж на, що кажу, 100 000%. І ніхто мене не переконає в іншому, тому що я пройшла це на своєму тілі. Вас легко переконати. Тому що ви цього не пробували. Хтось може пробував. А я пробувала жити вашим життям. Їсти все і їсти те, що я кажу. І не їсти, так? І я маю з чим порівняти. Але щоб ви могли порівняти, вам потрібно наважитись хоча б день, я вже не кажу, хоча б 5 годин побути без їжі, витримати цей шматок. І ви побачите, що буде там 3-4 година дня, вам і їсти навіть не захочеться. Але повірте, якщо ви не отримуєте від цього радість, якщо ви себе заставляєте, рахуєте ті години, не вмієте керувати своєю увагою бути тут і зараз, то краще вже з'їжте собі то, щоб ви себе не мордували і не чекали, Боже, коли я вже зможу з'їсти, де той мій смак? Ви повинні бути настільки автономні і бути настільки кайфувати від того, що ви вільні, що ви можете їсти, що можете і не їсти, що ви живете тут і зараз і просто робите те, що ви любите. Зараз я живу тут і зараз і роблю те, що я люблю. Я роблю велику справу, тому що я ділюся знаннями і досвідом, і інформацією, яка може змінити чуже життя. І повірте, коли ви почнете це практикувати, ви зрозумієте, наскільки у вас мозок просвітліє. Вам не захочеться постійно сидіти в телефоні, щось там думати, піти спати. У вас буде легкість, енергія, світло. І ви будете на світлій стороні. І якщо ви хочете це відчути, почніть діяти. І коли ви почнете це робити, ви побачите, які можливості перед вами. Але тут такий момент, якщо ви чогось хочете, наприклад, заробити мільйон, бути популярним, запитайте себе, ви це дійсно хочете? Для чого це вам? Ви хочете бути популярним, щоб комусь щось довести, показати? Ви хочете зробити пластичну операцію, змінити ніс, губи? Тому що, чому? Ви насправді, може, і не любите себе? Ось де ключ. Для кого ви це робите? Ви хочете покращити себе, тому що ви не задоволені зовнішністю? А треба починати спершу полюбити себе внутрішньо, так? Ось де чітка така баланс. І все це в людському розумі, в людській психіці. Дякую вам, мої любі. Всі контакти під цим відео на Ютубі. Підписуйтесь на канал і діліться цим відео. Я, напевно, його так і назву. Відео, яке змінить ваше життя. Діліться цим відео, аби якомога більше людей дізналися правду про себе і світ. Цим ви зробите його кращим. Дякую вам.